Конфіскували буса і 340 тисяч євро. А також як наші українські прикордонники заробляють на чергах в сторону Польщі. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я вам розповім новини за останній тиждень, які я приготував для вас. Тому далі дивимося у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам подякувати за ваші відповіді, які я вам задавав щодо публікації відео. І я так зрозумів, що вам немає різниці, коли вам випускати мої відео. Головне, щоб був якісний і корисний контент. Тому сьогодні я вам розповім ці дві новини: а саме про те, як двох українців, а саме українця і українку, спіймали в Німеччині. Німецькі поліціянти і конфіскували і бус і 340 тисяч євро. Німецька поліція стандартно перевіряє буси з іноземними реєстраціями. Як от вони зупинили бус на стоянці із українськими реєстраціями для перевірки документів, як виявилося в громадянина України 32 роки та громадянки України 34 роки, і в бусі виявили декілька поліетиленових мішків з грошима, а саме з євро, в яких знаходилося близько 340 тисяч євро. Гроші, звичайно, конфіскували, бус конфіскували адже походження грошей. Невідоме. Тобто наші українці не надали жодного документу, який би підтверджував походження цих грошей. Ну а друга тема, друзі, також є цікавою і я б сказав ще більш цікавішою, тому що я зараз вам розповім, як українські прикордонники заробляють на наших заробітчанах. Якщо ви їхали, друзі, до Польщі через кордон Шегині, то там є заправки. І на цих заправках продають талончики для різних водіїв, які вже мають досвід в цьому по 100 євро. Один талончик 100 євро. І так ви проїжджаєте без черги. Через український кордон. Ну і звичайно, ви бачили, які там довгі черги. І іноді наші українці там стоять по 8, 10, 15, 20 годин, щоб тільки доїхати до українського кордону, тобто до української митниці. Ну і звичайно, ви розумієте тепер, чому такі довгі черги і чому не всіх так охоче пропускають. Якщо порахувати хоча б приблизно, що в одну годину... Приблизно таких 6 талочків купляють, тобто 600 євро. Множимо на 24 години, і це в нас виходить 15 тисяч євро за добу. Я не говорю вже, скільки це буде за рік і так далі. Ну і звичайно, вони ділять всі ці гроші. І, напевно, наші прикордонники, українські, звичайно, найбагатші бізнесмени в Україні. Звичайно, можу помилятися, тому ви можете написати свою думку в коментарях, які наші українські прикордонники добрі. Ну і звичайно, плюс до того, ви ще чекали до українського кордону, потім ще чекаєте до польського кордону. На самому польському кордоні ще проходите всі процедури, і вже ви знаходитеся в Польщі. Друзі, напишіть, скільки часу ви найдовше стояли на українській або ж польській митниці разом в черзі. Нам буде дуже цікаво, тому що я найбільше стояв це 9 годин на українській і польській митниці разом. А у вас, друзі, який час? Також, друзі, наразі у мене все. Всім дякую за перегляд моїх новин і побачимось до наступного відео.